діявол. Папи, ваші, ваші хати, щоб усі були багаті. Радість в хаті цій буде, зараз ангел сюди зайде. Ангел не зайде. Не зайде. Ангел, що впав перед воротами. Звідки знаєш? Бачив через вікно, бачила я з дітьми. Бачу я. А де ти так навалився, Ірод? Де ти так навалився, Ірод? Я тебе питаю. Ірод, я тебе питаю. То я, твоя жінка, алло? Твою мать. А я так думаю, як смерть скорше мене забіла. Так, марш додому спати, я сказала. Олько, ми колядуємо. Колядуєте? Надо ще трошки лишилося. Стільки? Ціле село. Ми були лише в одній хаті. І в одній хаті так навалилися? Свято в людей. Яке свято? Дитина вродилася. Бобо. Йосипай Марія. Ісус Христос. А того хто такі? То мої воїни. В спортивних костюмах. Воїни-тітушки. Так. Поясни мені, будь ласка. Що всі такі п'яні, а один чорт тверезий? Та сатана взагалі не б'є. Чекай, а хто то вашому вертепі чорта грає? Отець Михайло. Я? Священник чорта? Московський патріархат. Так, давай додому спати. Як додому? Давай гроші за коляду. А ви заходили, колядували. Олька, дай 100 гривень, що вони зайдуть, то вже не вийдуть. Так, на тобі 100 гривень, не марш додому спати. Нова радість.